Всім добрий день. У нас болото продовжується, лило пару днів, бачите, як волого. З того боку я підчистила, і воно трішки підсохло. Ось, бачите? Але все одно поки що ще грязновато. Хочу зараз сипнути зерна. Чи, напевне, не зерна. Напевне, зараз зразу мішаночку всиплю. Картопельку. Щоб курчатка поїли. Зараз всипемо туди трохи цього крейди кормової. Ракушечки. І курчаткам з теплиці занесемо. Бо якщо їм зараз всипеш зерно, то вони цього їсти вже не захочуть. Так, вітамінчиків. І рибного борошна. Перемішаємо і дамо їм. Я стараюся в обід зразу давати мішанку їм, щоб вони не перебирали харчами. Тому що все-таки птиця більше любить зерно. Ось, і коли їй перед мішанкою починаєш давати зерно, то вона потім мішанку носом крутить. Нате, нате, кш-кш-кш. Нате вам. У нас трішки навіть сніжочок випав, але все одно буду гнати індиків пастися, тому що ще поки снігу великого нема, ще щось там познаходять собі. Нате вам також. Їжте. Нате, нате. Індики. Зараз, до речі, активно шукаю індика в інтернеті, щоб купити. І ви знаєте, що я свого індика продала. Дорослого. Йому вже було 2 роки. І його вже залишати на плем'я не можна було, тому що тут є його дочки. Не хотілося, щоб був інбридинг. Ось тому зараз шукаю активненько індика. Молоденький в мене є, підростає. Ось, але поки він підросте, я думаю, що потрібно ще одного індика, щоб 2 було. У мене завжди на господарстві було 2 індика. Ну, тільки в той момент, коли брачний період, весна-літо, а вже коли осінь і зима, то я залишала завжди одного вже продавала. А в цьому році, бачите, продала дорослого індика. І в мене зараз поки що тут індички без індичка ходять. І молоденький індичок ще не активний, там в тому вольєрі, там де 5 індичат. Ну, він ще зовсім не активний. До весни то він має бути активним, але для підстраховки потрібно ще взяти індика старшого. Тому я зараз активненько шукаю в інтернеті варіанти. Знайшла навіть тут недалеко від нас індиків бурбонських, таких рудих, як оці індички руденькі, бачите? Ось, ну не знаю, заводчик пише, що їм 1 рік і 7 місяців, хотілося б взяти молодшого індика, щоб він у мене жив довго. Тому що якщо я зараз візьму майже 2-річного індика, це якби для оплоду яєць гарно, але його тримати ж вже не будеш так довго, як би хотілося. Я б хотіла індика потримати 4 років. Ось. Ну, але це в тому випадку, якщо б я не залишала собі індичат від нього. Ось, ну будемо бачити, ще я не вирішила. Нате, нате, вам теж трошки картошку. Бачите, не хочуть картоплю їсти. Даю їм, а вони щось носом крутять. Мало висівки вам? Ну їжте. Нате, нате. Давайте оце висипемо цим курочкам. Да, ви вже скоро підете. О, а там вже, дивіться, там дірка. А, там сітка впала, вже там всі. Всі туди вже поперелітали. Потрібно срочно піти закрити з того боку. Їжте. Тіп-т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 іп. Бігом, бігом. Сиплю на город, тут де сухіше, бачите? Щоб вони тут виїдали. Ну, не всі хочуть, не всі люблять картошку.
Я як ото дивлюся, роблю перерви, коли не даю картоплю, наприклад, тиждень там чи два, то вони потім, як бачать картоплю, то просто наші дуріють. А зараз я годую щодня картоплею раз в день, в обідній час, і вони, дивлюся, вже носом крутять. Так, зараз сюди насипемо їм. Що? А, їм тут і зерно ж давали. Нате. Їжте, їжте, нате. Туди кидаю. Їжте, їжте. Хтось тут, хтось там буде. Нічого, їжте, їжте. Ось. Такі от справи. Що, зайки мої? Ви також хочете? Так, ну качкам ми візьмемо, додамо ще гарбуза натремо. Ось, і тоді вже качкам я дам, накидаю всього. Ось сюди потрібно буде натерти ще гарбуза і роздати качкам. Так, зараз, напевне, ще потрібно водичку замінити. Дивіться, яка чорна вода. Качки ж вибігли зранку і спаскудили воду. Да, качки? Качки паскудниці. Ви мої паскудниці. Нате. А? Що? От такі. Чекають їсти. Зранку я сказала, щоб папа не сипав їм зерно, тому що я їм сиплю з вечора качкам. Ось. А потім приходжу, коли він сипе зерно зранку, приходжу в обіду годувати їх мішанкою картопляною і гарбузовою, і вони не хочуть їсти. Тому кажу, зранку зерно їм не давай. І все, я тоді приходжу, даю їм мішанку, і вони так гарно ту мішанку їдять, що капець. Отак я обманула качок. То виходить, що я їм даю після обіду зерно, десь годин 4 вечора, і насипаю їм на ніч. Тобто зранку вони просинаються, там пару жмень буквально, перед тим, як приходить папа, вони трішки поїдять, і все, і він їм вже не сипить того зерна, і перерозходу менше зерна, і в них тоді кращий апетит на мішанку. Ось така хитрість у мене, бачите? Тому що в нас і горобців багато, те, що вони не з'їдають потім із зерна, з'їдають горобці, а вибачте мене, по 9 гривень за кілограм зерна. Горобців годувати якось взагалі не хочеться. Нема грошей так на те зерно. З кожним роком все важче стає утримувати якусь животинку. Ось, тому будемо бачити, що воно буде далі. Наче було б непогано піднімати ціну на інкубаційне яйце, але людей так само грошей нема, щоб його купувати. Нате вам водичку чистеньку. Давайте ще підемо виженемо цих бандитів. В них тут щось з сіткою не те сталося. Чого воно впало, я не розумію. Що це тут таке? Зараз я вас оставлю тут, а сама зроблю це діло. Давай.
Міша! Мішкін! Кись-кись-кись-кись-кись! Міша! Міша, іди! Кись-кись-кись-кись-кись-кись-кись! Міша, іди! Що, в хату не пускають? Ай, кота ображають! Все. Сітку закрила. Да? Ідіть картоплю, он їжте. Крустите тим носом. Підете ви скоро в двір. Там не буде вам вже як крутити носом. Там вже будете, так сказати, виживати. Тому що з індиками дуже довго не побалакаєш. Вони прийдуть все і виїдять. Тут молоді вже прижилися, їм нормально. А тим ще тільки предстоїть. Так. Коко-коко. Ще заглянемо до кроличок. Все, водичку йдіть частенько пийте. Ідіть, ідіть. Ой, так. Давайте подивимося ще до кроличок. Як там у них справи. Потрібно зразу, до речі, водичка тут є в цієї. Давайте подивимося. Що там у них? Маленьких зайчиків. Так. Вам покажи. Так. Є там, бачите, металики. Скільки їх. Тут у неї пару штук пропало. Пузатенькі. Метелик. Два. Три. Пузаті. Чотири. П'ять. Так, ну це з цими нормально. Все-все, не трогаю. Все-все. Я рукою лізу, бо деякі зараз будуть писати, що навіщо ви руками туди лізете. Дивіться, до цієї кролиці лізла цією рукою, до цієї зараз буду правою лізти рукою. І взагалі-то кролички знають мій запах, тому вони на мене ніяк не реагують. Ось, і наразі не було, що вони покидали, слава Богу, свої кубла, тому мене вони знають. Ну, звичайно, я не духаюся, коли йду до них сюди в хоздвір. Так, ну, давайте тут подивимося. Так, ну живенькі, гаряченькі. Тут одне кролення я перенесла від тої кролички. Дивіться, тут навіть голубенькі є. Так, один. Ну так, перевіряю через 3-4 дня після окролу, щоб не було мертвих. Два. Щоб не заванювалися. Три. Чотири. П'ять. Наче всі. Тут також п'ять. В неї вона окролилася. Вже не пам'ятаю, скільки я казала. П'ять. Наче вона окролила. Ось. Одненьке було із пупком не таким, як потрібно. Воно відійшло, так як я й казала. Ось. Потім я від тої кролички, бо та навела 8, ну взагалі-то вона навела 9, тому що одненьке було мертве, ну тобто лежало не там, де потрібно, коли вона наводила. Ось, і тих, з тих 8 я сюди одного переклала, тобто в цієї 5. Цієї тоді залишилось 7 і 2 пропало, зараз в неї 5. Тобто тут 5 і тут 5 кроленяток. Ось, отак. Все, зараз буду терти, напевне, гарбуз, щоб давати бандюкам. Облилася водою, ось штани облила. Ось. Все роздам качкам. Цим іще насиплю. Ці вже ось виїли, до речі, картоплю. І все. І буду переганяти індиків туди, на ту ділянку. Нехай вони пару годинок ще там побігають. Попасуться. Там ще, до речі, є ще травичка. Так що все ок. Ну і ці усі їдять, дивіться, гарбуз, бачите, вітамінки. Нехай їдять. Все, так що всім дуже вдячна за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, замовляйте інкубаційне яйце, кому потрібно. Або птицю приїздіть, беріть. Індокачок багато є на продаж. Кому потрібно, будь ласка, є. Сім'ї формуємо. Півники молоденькі є. До речі, одного із цих білих можу комусь запропонувати. Дуже активні, гарні. Це якась, напевне, вийшла у мене більш яєчна порода, тому що, ну як мішана порода.
Тому що ці півні, бачите, вони активні, але вони не надто важкі. Тобто вони такі взагалі схожі на легорнів. Від якоїсь яєчної породи пішли. Ну, це я б людей брала, можливо, в них якісь такі були. Тому обов'язково залишу якогось півника. І, можливо, вам комусь потрібен такий гарний півник. Було 3, одного ми зарубали на м'ясо. Крупненький, гарненький півник, але не такий важкий, великий. Ось, так що приїздіть, всіх чекаємо. Всім пока-пока.